В затопленому Херсоні триває евакуація. Втім, люди, які намагалися виїхати з міста, опинилися під ворожим обстрілом. Рашисти атакували з повітря, били по житловим кварталам. Поранення отримали 9 людей, рятувальники, поліцейські, волонтери. Серед них і громадянин Німеччини, який допомагав в рятувальній операції. Обстріл відбувся одразу після того, як місто залишив президент Володимир Зеленський. Усі подробиці в матеріалі Андрія Анастасова. Це острів, один з найбільш постраждалих районів Херсона. Зараз рятувальники прямують на черговий виклик до людей, які досі перебувають у затоплених будинках. І в такому безперебійному режимі вони працюють вже впродовж 3 днів. Ось такі тут масштаби катастрофи. Затоплені, зруйновані тисячі будинків. І сьогодні вода загрожує вже не лише приватному сектору, а й жителям багатоповерхівок. Тож мешканців хрущовок ось так усіх разом евакуюють на човнах. Стареньких виносять на руках, лежачих транспортують у карети швидких. На сьогодні на Херсонщині внаслідок підриву рашистами греблі Каховської ГЕС евакуйовано вже 2200 людей. 27 населених пунктів затоплено. І це лише про правобережжя, що відбувається на лівому березі, який контролюють окупанти, достеменно невідомо. Складнощі. Бувають обстріли з цієї сторони. Оце, мабуть, найбільші складнощі. І та бувають за заявки, так сказати, повідомлення щодо людей, які знаходяться в місті Гола Пристань. На по ту сторону Дніпра, по тим населеним пунктам, але на даний час ми не можемо туди їх забрати, надати їм допомогу у зв'язку з тим, що там знаходяться окупанти Російської Федерації. Ось і зараз починається масований артобстріл. Впродовж кількох годин окупанти гатили по житлових будинках, по ділянках, де саме триває рятувальна операція. Поранення отримали 9 людей, серед них і містяни, яких евакуюють, і працівники, які займаються врятуванням. По обіді рівень води на Херсонщині потроху почав спадати, хоча все одно залишається вкрай високим – понад 5 метрів. В обласній військовій адміністрації сподіваються, що приблизно за тиждень вода відступить та люди зможуть потрохи повертатися в свої оселі. Про це сьогодні говорив у Херсоні і Володимир Зеленський. Він відвідав затоплені ділянки та провів нараду щодо ліквідації наслідків техногенної катастрофи. За словами президента, важливо підрахувати збитки та виділити кошти для компенсації як постраждалим жителям, так і підприємствам. Глава держави відвідав також пункт евакуації в одному з медзакладів та підтримав херсонців. Ви молодці, що ви так проходите такі випробування. Ми допоможемо все, що треба відновити. Ми вот когда мы слушаем вас, вы просто нас морально поддерживаете. Как бы тяжело не было. Сьогодні ж керівництво штабу з ліквідації наслідків катастрофи звернулося до волонтерів, які наразі масово прибувають до Херсонщини на допомогу. Їх просять спочатку обов'язково реєструватися у штабі, аби там знали, яка кількість човнів та іншої техніки є у розпорядженні. Це значно підвищить ефективність робіт. З Херсонщини Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.